Панове, привіт! Вчора EA випустили команду сезону італійської серії А. Проте, я не був впевнений, що вона мене дуже зацікавить. Але EA вирішили одразу зайти з козирної карти і погляньте, яке СБЧ випустили. Фантастичний Ренату Санчеш. Сьогодні о 17:00 відбудеться фінал Кубка Англії. Манчестер Сіті проти Манчестер Юнайтед. Черговий трофей для Ман Сіті чи омріяний трофей для Ман Юнайтед? Дербі у фіналі. Що може бути гарячіше? Хіба що ваш прогноз на Favbet. Додавайте собі запалу за переглядом, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Ренату Санчеш. Угу. Високі веркрайти. По 4 зірки. Прикольні стати. Жокей золотий, Ероден дриблінг золотий і пасулі. Батарейка і ракета. Гачечок ще є деким. То дали гачечок, це добре. Що треба? Трошки треба. Є! Він вийде зараз в формі мадридського Реалу? Боже. Ось він! Ренату Санчеш у мадридському Реалі. Один пункт хімії. Браво, команда! Легенди повертаються. Я тільки награвав собі фінес-шоти золоті. Все, все пішло Ренату під хвіст. Чекай, а якщо тепер тренер серії А? Зрозуміло. А так? Зрозуміло. Одного лише. А чекай, у нас є Філіп Лам. О, файно. Пауло Соуса буде робити так, що соусали мої суперники. Отже, що ми йому даємо? Ми йому даємо тінь. Впевнено тінь. Він фізично надзвичайно моцний. Тому він буде бігати в нас ледь не 99. Ну дивіться, яка пара гарненька. Лофтус Чік і Ренату Санчеш. Як ви вважаєте, чи треба Лофтусу дати червоний дизайн? В мене є таких два, але я їх притримую для українців, бо там в мене забарний. Добре, граємо. А є в тебе фінес-шоти чи нема? Нема. І в тебе нема. Балет. Ну все, в мене тепер фінес-шоти не б'ють. Ні центральні півзахисники, ні флангові. Я в дупі. Тепер знову граємо в дир-дир до порожніх воріт. Чи може йому тінь треба було дати? Але вона була така крута, що мені здається, Лам зараз просяде. Що, перший матч для Ренату Санчеша? Де це її видіч? Макелеле Зідан. О, 8 ген. Де Ренату? Покажіть мені Ренату, яка в нього зачіска. Ну така цікава. Цікаво, але якось у FIFA, по-моєму, 18, і в нього вона була просто фантастична. В нього були дреди, і вони такі ще були випалені якимось помаранчевим кольором. Теж нічогенько. Так, в контролі м'яча він такий, яким ми його пам'ятали, а може навіть трошечки кращий. А ось таку. Ренату Санчеш! Яка гармата в стилі Лотера Матеуса! Нічого собі, в нього немає павершотів золотих, принаймні, я так дивлюся, але я собі вирішив влупити. Ренату! Санчеш! 2-0! Чорти збирати Ренату замість Рольфа 93 в центр поля? В принципі, по перших от секундах вони будуть багато в чому схожі, але Ренату точно міцніший, міцніше буде стояти на ногах. Ренату, не добив. Ренату сам забрав. Хет-трик. Ренату Санчеш. Звір. Ще дамо Ренату. Бам. 4. Що, знов на Ренату? Пентатрик? One-up Ренату Санчеш? One-up Ренату Санчеш! Виходить з офсайду Ренату Санчеш! Виходить! І не вистачило там... Трішечки завадили йому. Одамо Ренату. Індивідуальна п'ятірка Ренату Санчеша. Браво! Я не пригадаю, коли в останнє хтось так влітав в мою команду. Можливо, Альфонсо Девіс
зі своїм СБЧ теж флешбека, до речі. Ну це було давненько, місяці два тому то було. Ренато прекрасно пішов. Ой. Ну ти дивись. Тоді Матеуса на Ренату? Так, міняти. Ренату дасть вогню. Матеус, він по-своєму цікавий, але він вагончик з м'ячем. Ренато з м'ячем технічний. Це от головна різниця між ними. І ще він якось активніше на перехопленнях грає. Бачу, не тільки по-своєму, а по Ренату в суперника. Ренато. Ай-ай-ай, що за відскоки пішли? Якщо б в Ренату була ще п'ята зірка не на робочій нозі, то це взагалі був би якийсь інопланетний гравець. От що він і так, диви, що робить. Ренату забирає. Ну тут ще суперник трохи підіграє, я вам скажу, своєю відверто слабкою грою, але Ренату ліва. В порядку? Ні, не в порядку, повз ворота, ні, я думав, влітає в дев'ятку. А п'ятірочка б на неробочий забила, та? Як то ви зробили з Лофтусом, я не знаю, але м'яч в мене. Ренату Санчеш. Ренату Санчеш. Ренату Санчеш! Ренату Санчеш! Бляха, ліва нога! Двічі! Двічі в нього була класна нагода для лівої ноги, і двічі він не забив. От ліва нога. Так, є 4 зірки, але це не 5. Іноді з 5 можна не реалізувати, але бачите, як воно спрацювало. Спробуємо ще. Ліва нога. Блок. Пенальті? Не знаю, для чого Ренату збив Ренату. Гол. Видно, що дуже приємний в керуванні, так і є. Він насправді дуже приємний. Бо там хтось писав за Матеуса, чи збирати замість Матеуса, я кажу точно так. Бо Матеус так не може керуватися лівим стіком, а Ренато реально класний. То що тут? Ну взагалі, центральний півзахисник не нападник, і зрештою в мене Кіліан Мбапе з 4 зірками на неробочій нозі і грає вже, скільки там, під 1000 матчів, напевно, просто я знаю, що треба більше враховувати його праву ногу, хоча інколи може забити з лівої. Те саме з Ренатою, то гравець центральної зони, де не так часто ти опиняєшся, напевно, на ударних позиціях, але я чисто заради тесту от мав пару нагод, то й лупив, і буду ще лупити, і от поки що з лівої Ренату не забивав. Бив гарно, але повз ворота. Не часто я після першого матчу кажу, що карту варто збирати. Я кажу, треба придивитися, треба зіграти, аж в такому геймплеї спробувати. А тут одразу кажу просто бенг, бо відчувається, що от рве. Алонсо і Камавінга. Це Сальма Паралуело, я якісь круті відгуки про неї чув. Сподіваюся, вона в цьому матчі не покаже. Я хочу знову грати на Ренату, він відкривається, він дає трівелку, вона там з рикошетом. Трівелка це вже я зовсім загнав, після патчу вона ніяка. Абу. О! Усман Дембеле головою! Те саме. Мбапе. Ого, Левандовський вистрибнув. Аеріал золотенький. О, це я зіграв. Це GG. Дуже добре. Ну, це вже занадто. Це я починаю в йо. Добре. Не більше, не менше. Ренату. Ай. Ой. Ай. І знову Ренато. Вигризається тут, вигризається. Добре. Хоча я ще не грав з обидвома, з лавом тільки почав, але та по статах там зрозуміло. Вау! Блоку не було від Саліба і стійка мене рятує. Ти що?
Ой, гарно, онсайт. Там Ренато включається, Ренато включається і... Ну то якась магія Ренату Санчеса. Як Донорума пропустив мені той м'яч, я не знаю. Гарнезно. Я собі поставлю Мілан і буду чекати Леао і Тео в нагородах. Як вам план? Куліт Матеус. Сілес Обам'янг. Цікава пара нападників. Такої я ще точно не бачив. Як гарно виглядає форма Мілану. Лоран Блан. Роберто. Роберто. Добре. Лофтус. Цікаво вони в парі такого з Ренато будуть виглядати, я думаю. О-оу. Класика. Да, Донарума, я спеціально під ліву ногу вивів Ренато, дав йому так пробити. І Ренато Санчес ще один гол. Він просто забиває і не може зупинитися. Лофтус чик, добре. Ух, Ренато як вистояв зараз. Гуляд його хотів знести. І знову Ренато вистояв. І Ренато розганяється в атаку. І Ренато отримує, не отримує. Ой-ой-ой, то там понесло мене. Погано, дуже погано я викинувся. Та в сраку просто, я в шоці. Ну як по-дитячому пропускати два голи, один з... кутбека і один викинутися. А отаку. О, я думав перший асист для Ренато, але погляньте який сейв. Угу. Андріяк там, all day. Ей, не долетіло. Ренато? Зіграв. Левандовський. І тут Ренато Санчес, ну таке напівасист дав, але гра не зарахує, я думаю, тому що Левандовський там поборовся. І Ренату. Можливо, зараз буде асист для Ренату. І Ренату дає цей асист на Роберта Левандовські. Ні, Донарума. Побіг чи не побіг? Не побіг. Є. Ходи сюди, лам, чекай, бо зараз ще бедром в стійку заїхав. Каркас аж затрусився. З ким там колір? З Куменом? Та це просто подарунок для Ренату. Ух, ти ж, бляха, швидкості не вистачає. Ой, гарний пас, Анрі. Левандовський. Роберто, дуже-дуже просто болролом тут це зробив. Ахаха. То легко. Ренато, дивись, як вистояв. Ах. Ренато. Це просто прекрасна карта. Просто прекрасна. Тепер я хочу Леао в нагородах. А отаку передачу. Ну забивай Гарінча, буде асист для Ренато Санчеса нарешті, бо всі скажуть, що він егоїст був. Гарінча! А тепер? То нереально. Ренато тільки забиває. Серйозно? Сьогодні граю, викидаючись в захисті, щоб пошвидше забирати м'яч і летіти в атаку, і за рахунок цього роблю дитячі дірки в захисті своєму і отримують. Ренато. І це буде асист для Ренато Санчеса. Нарешті. Розблокували. Ачівку. Ренато забив вже 58 голів за три матчі, а асистує вперше, так що це зарахується. Ха! Це була спроба фінес-шоту з неробочої ноги. Чисто вже як тестувати, то тестувати все.
Чотири зірки і відсутність плейстайлів на фінес-шоти. Ну, але тут, до честі Ренато, я думаю, Мбапе міг би пробити схожим чином. Онсайд. Міг забивати, але шукав асист. І Ренату. Давай фінішно. Ренату Санчеш. Це знову він. Це 5-2. Це прекрасний Ренату Санчеш. Всі збирати. Бігом. 11 голів. І один асист. Його дриблінг відчувається на всі 94, навіть 95 з 94 пунктів. Він такий класний. І при тому ще й міцний. Сила 96. Що за карта? Я в шоці. Йому би ще дали фінес шоти там чи п'яту зірку на неробочу. То би був ще якийсь космос. Ну а так, типу, ліва нога не на 5 зірочок і відсутність фінес шотів. Оце і два мінуси, які можу тільки назвати для себе. Всьому іншому мені дуже подобається. Кайфовий. Як він з м'ячем несеться? Він чисто лівим стіком крутий. А ще R1 затискаєш. Він пішов. Баланс 99. Я в захваті, просто в захваті. Мені вподобайку, Ренату Санчешу вподобайку. Дякую за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.